Аграрії єднають країну. У футболках із такими написами виходять на футзальне поле фіналісти Кубку аграріїв. У заключному матчі готові помірятися силами команда 4-го гуртожитку «Легіон» та «Орео» з 1-го. Останні ринулись в атаку з перших секунд гри. Впродовж 15 хвилин першого тайму вболівальникам щастить побачити 6 забитих м'ячів. 4 з них на свій рахунок записують іноземні студенти. Другий тайм хоч і не приніс більше голів, проте захоплюючих та інтригуючих митей було хоч відбавляй. Запекла боротьба точиться буквально на кожному клаптику поля. Игра понравилась, конечно, ну, хотелось большего, ну, так как ребята очень эмоционально пытались взять игру. Я думаю, это плюс большой, потому как, ну, люди сидят в общежитии, что им делать? Они там, ну, лучше прийти, он сколько много сегодня людей поддерживало, то есть это хорошо. Прям взрывные эмоции, я, якби побольше таких турнирів проводили, дуже хороші турніри. Я первый курс тут учуся, і, ну, мені подобається. По завершенню гри – урочиста церемонія нагородження, пам'ятні призи, кубок, м'ячі і торти – все це учасникам турніру забезпечила аграрна партія. Сама ж ініціатива влаштувати турнір між гуртожитками належить громадській організації «Сумщина разом», більшість членів якої – випускники СНАУ, а відтак говорять, де провести турнір, питань не виникало. Найбільш розумно провести цей турнір саме в аграрному університеті. І нас підтримали члени нашої організації, і ми звернулися за допомогою до аграрної партії, яка була небайдужа до студентів аграрного університету та допомогла нам зробити це свято футболу. Ми вважаємо, що це дуже важливо, прежде всего, підтримати здорове устремлення нашої молоді, тому що ми самі знаємо, наскільки зараз всьому обществу складно, особливо складно молодим людям, у яких так багато соблазнів. Тому прекрасно, коли молоді люди тягнуться до здоров'я, до спорту, до правильному образу життя. Тому ми, як аграрна партія, готові це всячески підтримувати, поощряти і розвивати. Голова обласної організації аграрної партії Сергій Карпенко не з чуток знає, яке воно життя у гуртожитку. Бо й сам пройшов студентську школу життя, коли навчався тоді ще у сільськогосподарському інституті. Говорить, для молоді такі змагання – це і спосіб комунікації, і гарна нагода продемонструвати фізичний гард. За нашу молодіжу – будущее, а тільки здорова нація зможе вести нашу Україну в процвітаючій країні. Ми за таку ідею, щоб з цього року цей турнір став традиційним, і в дальнейшем ми будемо виступати спонсорами цього турніру, тому що це будущее нашого університету, будущее нашої країни. Переможці дебютного турніру команда «Орео» першого гуртожитку діляться враженнями, радісних емоцій не приховують. Ждали цього моменту. И вот выиграли. Орева лучше всех. Спасибо. It's very good competition that we won. Це дуже гарні змагання. Ми дякуємо усім, хто організував цей турнір і брав у ньому участь. Я люблю футбол. Залюблені у футбол заручилися підтримкою аграріїв, відтак вже зовсім скоро розпочнуть тренування, аби наступного року довести собі та вболівальникам. Вони найкращі. Втім, легкої прогулянки суперники їм не обіцяють, адже Кубок аграріїв – престижний трофей, який мріє мати в своєму активі кожна із команд-учасниць. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ.